Важко уявити собі навчальний заклад, школу або дитсадок без належних умов обіднього харчування дітей. Цей елемент освітнього процесу збалансовує витрати дитячої енергії та підтримує комфортність перебування в освітній установі. Позитивно, що в цьому році у Хустському районі особливо звернули увагу на потреби в техніці та ремонтах харчоблоків місцевих шкіл. На сьогоднішній день, що стосується сфери освіти, уряд має ряд ключових напрямків, ряд ключових програм, які фінансуються цього року. І серед них одна з таких ключових – це закупівля кухонного обладнання та ремонт кухонного обладнання для шкільних харчоблоків. І у контексті цього можемо озвучити таку річ, що Хустський район цього року отримав близько 2,5 мільйони гривень державної субвенції на 13 закладів освіти, в тому числі на харчоблок Березівської загальноосвітньої школи, за рахунок якої ми закупимо все необхідне обладнання після проведення всіх процедур тендерних закупівель. І от будемо сподіватися, що на 1 вересня необхідний перелік обладнання вже буде доставлений в школу постачальником, який переможе в тендерних процедурах, які готуються відділом освіти. До переліку обладнання, яке можна закуповувати за кошти субвенції, увійшло як холодильне обладнання, так відповідно професійне обладнання, необхідне для роботи кухні. Це м'ясорубки, це тістоміси, це овощерізки, це кухонні електроплити, а також інше обладнання. Перебуваючи у селі Березово, де, до речі, на фінішній прямій реконструкція місцевої їдальні, проблема з харчуванням дітей гостро актуальна вже на протязі 10 років. Звернення батьків було неодноразово і не перший рік, вже декілька років дійсно у нас приступили на харчування, тому що будівля знаходилася в аварійному стані. Було прийнято рішення про відбудову харчоблоку, не будівництво нового, а відбудова старого приміщення. І спільними зусиллями місцевих органів самоуправління, відділу освіти, адміністрації, районної ради нам вдалося прийняти правильне рішення єдине. І як бачите, на сьогодні майже завершуються підготовчі роботи, косметичні роботи. І я думаю, що ми готові будемо прийняти наших учнів березівських у їдальні, забезпечити якісним гарячим харчуванням. Ми маємо майже на виході об'єкт, який плануємо з 1 вересня запустити, і він вже буде функціонувати. На сьогоднішній день у нас залишається відкритим питання забезпечення кухонним обладнанням, відповідним професійним обладнанням, меблями і посудом для їдальні. Комфортні умови шкільної їдальні нарешті дозволять забезпечити повноцінним харчуванням сотні березівських школярів. Планується, що після завершення оздоблювальних робіт цей харчоблок запрацює вже найближчим часом.